під звуки оплесків із приміщення суду проводжають військових та працівників Самбірського районного ТЦК їхні побратими. Чоловіків підозрюють в незаконному утриманні, побитті та катуванні харків'янина, який ухилявся від військової служби та намагався незаконно втекти за кордон. Справу розглядав Личаківський районний суд. Прокуратура просила відправити підозрюваних у СІЗО. Захист клопотав про домашній арешт. Врешті, після кількогодинного судового процесу, суддя задовільнила клопотання захисту та призначила обом цілодобовий домашній арешт без носіння електронного браслета терміном на 60 діб. Наразі від коментарів відмовились як адвокати, так і самі підозрювані. Якщо провину працівників військкомату доведуть, то їм може загрожувати від 5 до 10 років за ґратами. Нагадаю, інцидент набув розголосу після появи відео з побиттям одного з ухилянтів. На ньому чоловік у формі завдає удари руками і ногами цивільному, вживає нецензурну лайку та погрожує йому пістолетом. Інший військовий спершу спостерігає за діями колеги, а згодом намагається його заспокоїти. На іншому ж відео харків'янин на ім'я Вадим Спокійний заявив, що його тиждень насильно утримують працівники ТЦК. Додам, що сьогодні в мережі з'явилось відео, де харків'янин зі своїм напарником-втікачем ховались у лісі та фільмували втечу. Thank you.